Вітаю! В ефірі програма «Тема дня». Понад 2700 автомобілів викрали за перше півріччя 2018 року в Україні. Як вберегти свою машину? Ми поговоримо з Тарасом Редькою, старший оперуповноважений управління карного розшуку Тернопільської області. Вітаю вас, Тарасе! Доброго дня вам! За даними голови МВС Арсена Авакова, в Україні скоротилась кількість викрадень авто. От у 2016 році було більше 12 тисяч викрадень, а вже в 2017 близько 9 тисяч. Яка ж тенденція прослідковується в нашій області? Варто зазначити, що на поточний період часу від початку року зареєстровано в нашій області 50 викрадень автомобілів, що левова частка з них на теперішній час є розкритими. Усі притягнуті до відповідальності особам, повідомлені про підозру за вчинення цих злочинів. Якщо прийнято з тенденцією минулих років, то зазначаємо, що тенденція спадає. На поточний період минулого року було зареєстровано 62, що на 12, кількості 12 викрадень є меншим. За даними Національної поліції, в Україні найчастіше викрадають наступні марки машин. Це ВАЗ, Тойота, Део, Мерседес та БМВ. Чи в Тернополі є якісь улюблені марки машин для викрадачів? Ну, Тернопіль не є виключенням, як і в всіх регіонах України. Найбільш ласовим кусочком щодо марок автомобілів можна назвати в Тернопільській області – це також Тойота. Автомобілі японського виробництва – це, знову ж таки, та Тойота, Лексус, Акура, Хонда. А також автомобілі вітчизняних марок – це вази, лануси і тому подібне. Як ми бачимо, саме в Україні дешевші автомобілі викрадають охотніше. Чим це передбачено? Чому саме дешевші крадуть частіше? Ну, напевно, що дешевші автомобілі в собою не представляють особливого захисту для зловмисників щодо замків автомобілі, особливих якихось охоронюваних систем. Власники, як правило, нехтують дорогостоючими системами охорони і тому подібне. Тому саме ці автомобілі найбільш простіше викрадаються для викрадачів. А зараз ми послухаємо коментар національної патрульної поліції щодо того, як діяти, коли ви побачили, що немає вашого автомобіля на місці парковки. Першочергово не потрібно падати в паніку. Саме перше, що потрібно, це зателефонувати на лінію 102 і повідомити, що викрали автомобіль. При тому, вказавши, який автомобіль, марка, модель, не забути номерний знак вказати, по можливості номер кузова і які є ознаки на автомобілі. Наприклад, немає дзеркала, якась є царапина, ржавчина, тобто якісь ознаки, які можуть першочергово дати зрозуміти, що це є цей автомобіль, коли будуть його виявляти. Можливо, якийсь надпис, можливо, якась реклама на автомобілі є, значок якийсь, не такий, як всіх. Ну, люба якась ознака, яка може дати можливість визначити, що це іменно автомобіль, який вкрали. Також у нас є неодноразові випадки, коли йдуть непорозуміння, скажімо, в сім'ї. Там чоловік залишив автомобіль, жінка зранку встала, взяла ключі, завела машину і поїхала. Автомобіль поїхав. Так, чоловік просинається через 2 години, виходить до автомобіля, автомобіля немає. Падаючи в паніку, відразу телефонує на лінію 102, не розібравшись зовсім ні в чому. В такому випадку людей притягують до відповідальності, які звертаються на лінію 102, за відомо неправдивий виклик спеціальних служб. Останнім часом, що можна пригадати, це автомобіль Audi викрали зі сторони Чорткова. Так, людина повідомила, що на заправці в неї викрали автомобіль, оперативно спрацювали, на вулиці Миколинецькій затримали автомобіль з злочинцями, які його викрали. Зараз там ведеться слідство і суд. Розкажіть, як грабіжники визначають свою жертву? За якими ознаками можна помітити, що ваше авто є в зоні ризику? Ну, насправді, якогось конкретного алгоритму або правил дії викрадачів щодо визначення ними жертви неможливо такого зазначити, оскільки способів і методів є викрадачів безліч. Але, як правило,
Вони підбирають автомобіль, той автомобіль, який їм найпростіше викрити, який не знаходиться на охороненій стоянці, в гаражах, автомобіль, який знаходиться в темних місцях, під будинком, а також конкретні марки автомобілів, моделей, які вони, так називаємо, зможуть викрасти. От в середньому скільки часу потрібно зловмиснику, щоб проникнути в автомобіль? Чи можливо, що людина відійшла буквально в магазин, в супермаркет і вже побачила, що її авто або відкрили, або вже його немає на місці? Щодо конкретного часу, скільки використовують зловмисники для викрадення автомобілів, теж якихось рамок немає. Це залежить від системи захищеності автомобіля, від тої ж самої марки, від моделей, від злочинного вміння викрадача. Це може бути від 5 хвилин до 15 хвилин, може бути і 3 хвилини і тому подібне. От ми побачили в сюжеті, як діяти, коли вкрали таки вашу машину, а от чи можливо самостійно почати пошуки? Можливо, в цьому випадку є соцмережі як в допомогу? Чи дієві вони? Щодо соцмереж, то питання досить є спірне, називаємо так, оскільки особа, яка дає на загал свою біду, скажімо так, вона тим самим привертає увагу до себе шахраїв, які чекають тільки таких моментів, в подальшому використовують це таким чином. Ця інформація стає загальнодоступна для всіх осіб, які мають доступ до соцмереж і тому подібного. Шахраї використовують таким чином, що знаючи вже конкретні моделі, знаючи номера або і номера кузовів даних автомобілів, вони знаходять зв'язок з особою потерпілою і шахрайським шляхом пробують видурити в неї грошові кошти. Щоб сказати конкретно, чи може порекомендувати Національна поліція розголошувати суспільству про викрадення автомобілів, це питання, напевно, на розсуд самого потерпілого. От, власне, що робити власникам автомобілів, які вкрали, вони не нашої реєстрації, тобто іноземні номери, чи реально їх знайти, і взагалі яка статистика щодо знаходження саме цих автомобілів? Насправді, безліч людей думає, що автомобілі на іноземній реєстрації якось іншим чином або шляхами, способами шукаються поліції. Насправді, це хибне твердження. Працівники поліції розшукують автомобілі на іноземних номерах в такому ж самому алгоритмі, способами, методами, як і на українській реєстрації. Просто з юридичної точки зору є деякі нюанси, так як власники, користувачі, називаємо так, особи, які пересуваються на автомобілях на іноземній реєстрації, по-юридичному вони дуже рідко є самими власниками даних автомобілів. Тому це складають певні труднощі на етапі досудового розслідування. А взагалом пошук триває як для іноземних реєстрацій, для української реєстрації однаково. От де збувають ці крадені автомобілі? Можливо, там можна буде шукати саме? Щодо збуття з зловмисниками викрадених автомобілів, теж є декілька основних, називаємо так, де вони в подальшому використовують ці автомобілі. Це створення так званих автомобілів-двойників, це викрадення автомобілів задля подальшому реалізації на запчастини або викрадені автомобілі з метою подальшого шахраювання особи викупу. Зараз пропоную вам переглянути сюжет наших колег з Вінниці, які розкажуть, як перевірити, чи не в розшуку автомобіль, який ви плануєте придбати. Розпочинаємо експертний огляд транспортного засобу. Він включає в себе перевірку ідентифікаційних номерів агрегатів даного автомобіля. Це такі, як номер кузова і номер двигуна, також дублюючі таблички, які є присутні на цьому автомобілі. Авто на експертизу доставив водій Іван. Перед покупкою даного транспортного засобу чоловік хоче переконатися, що це не черговий двійник, або ж машина має кримінальне минуле. Перевірити автомобіль на арешти, чи ніде не в угоні, чи ніякі елементи на них не висять. Тобто, щоб була машина чиста. Потім в будущому, якщо її буду продавати, щоб вона була вже на всі 100%, якби знав, що вона чиста.
Хто полює за колесами, навчився швидко та якісно підробляти документи на авто, перебивати ідентифікаційні номери кузову та основних агрегатів транспортного засобу. Якщо контури не чіткі чи слабко виражені, це або фактор часу, або хтось намагався приховати реальне зображення комбінації, зазначають автокриміналісти. Є автомобілі, які під час експлуатації пропадає або пошкоджується ідентифікаційний номер рами, чи кузова, чи інших деталей. В даному випадку ми досліджуємо комплексно автомобіль, вивчаємо всі додаткові, як і відкриті, так і скриті носії інформації, які нам дають підставу ідентифікувати і стверджувати чітко, який номер кузова чи шасі має даний автомобіль. Для цього є передбачені заводом-виробником інформаційні таблички, ще інші скриті носії інформації, на підставі яких ми можемо чітко зробити висновок, який первинний номер рами в даному автомобілі. З початку року фахівці сервісного центру 0541 виявили 12 відповідних випадків, 9 з ознаками підробки ідентифікаційних номерів кузову і 3 двигуна. Якщо під час детального дослідження ми виявляємо десь якісь невідповідності у автомобілі, ми повідомляємо про це власника і викликаємо слідчу оперативну групу. Далі цим всім займається слідчий і відкривається кримінальне провадження, так як це є вже кримінальна відповідальність. Давайте уявимо ситуацію, що глядач, який подивився нашу телепередачу, вирішив перевірити своє авто, чи він справді є його законним власником. І він виявив, що цей автомобіль є краденим. Що в цьому випадку має зробити тернополянин? Про це негайно потрібно буде повідомити органи внутрішніх справ для подальшого підтвердження експертами, що автомобіль знаходиться дійсно в розшуку по будь-яких із причин, чи він є дійсно викрадений, для подальшого звернення в суд щодо на законних підставах набуття особою даним автомобілем. Яка відповідальність чекає на особу, які викрали автомобіль? Щодо викрадення автомобілей, то в даній статті Кримінального кодексу передбачено 3 частини, і відповідальність є від, скажімо так, від умовної до максимального терміну, це 9 років позбавлення волі. Давайте переглянемо поради автомобіліста щодо того, як вберегти свій транспортний засіб. Почнемо з місця стоянки автомобіля. Автомобіль потрібно, якщо живете, наприклад, в місті під будинком, потрібно тримати його в місці, яке гарно проглядається для більшості людей, в освітленому місці. Та потрібно кожного разу, коли закриваєте автомобіль, все ж таки на всяк випадок перевірити. На рахунок цінних речей в автомобілі, тобто всі цінні речі, бажано, якщо б не забрати з автомобіля, хоча б забрати їх з виду. Тобто, якщо є магнітофон, там відеореєстратор, там планшет чи ще щось, його хоча б бажано прибрати від очей поганої людини. Сам автомобіль бажано оснастити сигналізацію, бажано з двох сторон, тобто, якщо машину хтось там відкрив чи там хтось її пошкодив, тобто вона показує вам на пульті, лишити на стоянці. Це найкращий варіант, тобто лишити на стоянці. Стоянки бажано брати кожного разу чек. Тобто, якщо в автомобілі щось сталося, за це має відповідати місце, на якому автомобіль стоїть. Заводська сигналізація, вона є безпечна, вона працює, в даному автомобілі працює як центральний замок. Вона не видає ніяких звукових сигналів. Тільки коли відкриваються двері зсередини при закритій машині, тоді вона може подавати сигнал про те, що була відкрита дверка. Звісно, бажано поставити сигналізацію якоїсь дорожчої навіть фірми, щоб вона там пищала, давала вам на пульт цей. Щоб і пульт також показував сигнал, що ваш автомобіль або відкривають, або допустимо, хтось там по крилі, або на машину щось впало. Чи можете ви додати ще якісь поради, які будуть у нагоді тернополянам? Якщо про поради, то, напевно, треба буде зауважити, що щоб особи в першу чергу не нехтували своїм майном, не залишали, ставились легковажно
свої автомобілі вночі під будинками, в темних місцях. Що, як показує практика, найбільш безпечніше буде зберігати свій автомобіль – це на охоронених стоянках, в гаражних приміщеннях. Особам, щоб забезпечити своє майно, варто зазначити, напевно, треба буде правильніше користуватися різними ступенями захисту, використовуючи як і різного типу сигналізації, встановлення GPS-трекерів, які допомагають слідкувати рух свого автомобіля, так і механічних протиогонних систем, так звані мультилоки, блокування керма, педалей і тому подібного. Дякуємо вам за розмову. А сьогодні у нас в гостях був Тарас Редьква, старший оперуповноважений управління карного розшуку в Тернопільській області. Дивіться нас щодня о 19:20 на телеканалі ТТБ.